Вітаю, друзі! Такі ковбаски не продають. Хочеш — заморозь, і потім будуть ковбаски для гриля. Копти, смажені на пательні, печені в духовці. Результат говорить сам за себе. Це дуже смачно. Часто такий делікатес, напевне, одиниці готують. Але якщо буде натхнення та бажання, то годний рецепт у вас є. Обов'язково ж збережіть, щоб не загубити. Для цього м'ясо обов'язково нарізаю тоненькою соломкою, як картоплю фрі. Щоб це було швидко та легко зробити, попередньо м'ясо підморозити потрібно у морозильній камері. І тоді м'ясо легко нарізається. Сьогодні готую із 3 кг м'яса. Додаю 1 кг фаршу, 800 г сала, попередньо підморозила і нарізала максимально дрібними кубиками. Ковбаса майбутнє буде більш соковитою, а сало розплавиться всередині і його майже не буде відчутно. Сіль. 2 столових ложки сухого чеснику. Він більш ніжніший, але додавайте, який у вас є. У мене свіжий закінчився, тому додаю сухий. І спеції. Це 2 столових ложки коріандру, чорний свіжомелений перець і половина столової ложки – це 1 чайна з верхом червоного гострого перцю, гострої паприки та 1 столова ложка приправ до м'яса. У мене це хмелі сунелі. Для того, щоб ковбаса була всередині не сухою, а соковитою, додаю обов'язково невелику кількість води холодної. На цю кількість, тобто на 3 кг м'яса і 1 кг фаршу, це 800 г води. Усе ретельно перемішую і залишаю маринуватися мінімум на 3 години. Краще на ніч або ще краще на 1 добу в холодильнику. Начиняю ковбаски в натуральній череві. Черева для ковбаси продається ось в такому вигляді. Вони вже готові, очищені, солені. Але перед тим, як їх начиняти, потрібно розрізати на зручні шматки довжиною приблизно 50 см та ретельно промити під проточною водою. Це дуже легко та швидко робиться. Далі начиняю за допомогою м'ясорубки, зав'язуючи кінці ниткою. Начиняю не дуже щільно, щоб в сирому вигляді ковбаси були наче злегка прим'яті. Це потрібно для того, щоб потім під час готування не лопали. Мої м'ясні делікатеси вже готові. Частину я запечу сьогодні ж в духовці, а частину заморозю. Уже уявляю, які вони мають бути смачними. В духовці запікаю на гілочках вишні. Гілочки помила, вкладаю на дно дека глибокого. Вони будуть слугувати своєрідним підвищенням. Ковбаса не буде прилипати до дека і увесь жир, який буде стікати під час випікання, залишиться внизу. А гілочки віддадуть свою ледь таку відчутну, але дуже приємну фруктово-ягідну нотку ковбасками. І обов'язково накриваю зверху фольгою. Випікаю в духовці при температурі 180 градусів. Час випікання залежить від ваги ковбасок. У мене 4 ковбаски, кожна масою приблизно 500 грамів. Загальна вага, тобто у мене 2 кг, тому 1 кг м'яса чи ковбаси – це 1 година в духовці. В моєму випадку 2 години. Але за 15 хвилин до кінця випікання фольгу знімаю, для того, щоб надати приємний, апетитний, рум'яний вигляд. Але не передержіть, тому що вона може висохнути і стати дуже тонкою та сухою. Мої ковбаски вже запеклись, цей запах просто не передати. Краса та й годі. Рекомендую, не пошкодуєте. Друзі, це дуже смачно. Точно знаєш, з чого такі ковбаски приготовані. А я бажаю усім смачно їсти, бути здоровими.
Усім пока! До нових цікавих відео!